Американська розвідка з'ясувала, що чиновники-втікачі, приміром, збирали інформацію про критичну інфраструктуру, тобто об'єкти, де можна влаштувати диверсії, щоб посіяти хаос. Що в першу чергу становить інтерес для ворога і як ці об'єкти охороняють, розбирався Артем Куля. Обережно заміновано. Чому Україну накрила хвиля мінувань? Вам придеться сейчас взять свою ручную кладь, прийти за ожидание. Як це пов'язано з кібератакою, що поклала 70 державних сайтів? По-перше, це демонстрація. Ми тут були, ми це зробили. Та чи надійно захищені від диверсій наші стратегічні об'єкти? Тут стоїть один раз вдихнути і людина все. Ми побували на станції водоочищення та атомній станції і з'ясували, що поруч з нами в зоні особливого ризику. Вони просто беруть, отак от накривають всю центральну частину України. Це кадри, немов з бойовика. Люди покидали речі і щодуху біжать на вихід із торговельного центру з дітьми і колисками. Так виглядала евакуація з одного канадського шопінг-молу, де невідомий влаштував стрілянину. Евакуація з українських торговельних центрів цього тижня проходила без паніки. Певно, не сприймалась серйоз. Спочатку, поки повідомлення про мінування не почали сипатись лавиною. К сожалению, вам придется сейчас взять свою ручную кладь, прийти в зал ожидания и примерно через полчаса мы вас пригласим. Літаки та аеропорти, дитячі садочки, лікарні та найбільше – школи. У Рівному цього тижня повідомили про мінування всіх середніх навчальних закладів. Шкільні заняття були зірвані по всій країні. 12 хвилин знадобилося для того, щоб учні покинули навчальне приміщення. Далі пішли суди, залізничні вокзали і головний стратегічний об'єкт інфраструктури – метрополітен. Жодне мінування не підтвердилося, але хвиля, яка здійнялася по країні, виглядала занадто масово і потужно, як для звичайного хуліганства. Це оперативна зйомка Служби безпеки України. Що ти його попросив зробити? Замінірувати горну техніку. По гарячих слідах затримують одного з псевдомінерів. Це студент, який повідомив про бомбу у гірничому технікумі Кривого Рогу і вимагав викупу 250 тисяч гривень. Цікаво, що свою спецоперацію він прокрутив через закритий телеграм-чат, що контролюється російськими ФСБ. Виявляється, такі ресурси надають спеціальні послуги з організації псевдомінувань. Виїзд один раз одної команди в Харкові на замінірований об'єкт – це від 50 до 70 тисяч гривень. Але головна мета – паніка населення та залякування. Саме на це була націлена і кібератака, яка минулого тижня поклала більше 70 державних сайтів. Сервіс тимчасово недоступний. Хакери залишили повідомлення на титульних сторінках про те, що вкрали персональні дані. Мовляв, бійтесь. Однак у Держспецзв'язку запевняють, що це блеф. Жодні державні реєстри не були пошкоджені. Більшість сайтів було відключено за командою наших спеціалістів для того, щоб не постраждала їх інфраструктура після їх аналізу та вони відновили свою роботу. Разом з тим, цього тижня в інтернеті виставили на продаж персональні дані 2 мільйонів українців. Мовляв, вони таки були вкрадені з додатку «Дія». Мінцифри це категорично спростовує, називає все російською аферою. Експерти ж вимагають ґрунтовного розслідування, бо хакерська атака виявила, що у багатьох держорганах навіть програмне забезпечення не оновлювалось. При цьому і ми, і Служба безпеки про це попереджали і надсилали державним органам. Але є прогалини в законодавстві. Чому хакерська атака викликає таке занепокоєння? По-перше, це демонстрація. Ми тут були, ми це зробили. Наприклад, використовуючи сайт DSNS, можна посіяти панику. Можна сказати про витік хлору, аміаку, будь-що, будь-деколи, про якусь техногенну катастрофу. Тобто налякати людей. Але є й більший ризик. Україна вже знає сумнозвісні приклади, коли хакери зламали Прикарпаттяобленерго у 2015-му, залишивши без світла понад 200 тисяч людей. А якщо вони дістануться до ядерних об'єктів? Коли ми говоримо про атомні станції, вони просто беруть, отак от накривають всю центральну частину України. В Україні 4 атомні станції – Запорізька, Южноукраїнська, Рівненська та Хмельницька. Наскільки вони вразливі? Їдемо розбиратись предметно до Хмельницька. Співробітник місцевої станції Віктор Карпеш веде нас довгим коридором до будівлі з енергоблоком. Тут з порогу відчувається теплота ядерного реактора. Великі штуки – це турбіна, там далі генератор.
На станції, каже Віктор, діють найвищі заходи безпеки, як фізичної, так і цифрової. Їх контролюють не тільки Нацгвардія та Міноборони, а й кілька спеціальних держустанов з високими рівнями секретності. Проводила спеціальна перевірка, пробували фактично проникнути вищий рівень нашої системи, скажімо так, блочної. Не проникли. Звам атомної станції операція занадто складна і дорога, тому практично неможлива. Але є й інші об'єкти, які в разі аварії можуть завдати не меншої шкоди. Якщо це очисна станція води, вона очищується хлором, умовно кажучи. Якщо це автоматично керується віддалено, то можна збільшити частинку хлору. Розумієте, да? Які можливі наслідки? Люди, там сотні тисяч людей потруїлися. Це Дніпровська водоочисна станція столиці. Вона живить водою третину Києва. Для очищення води тут використовують діоксид хлору. Нам показують пульт керування реагентами для знезараження. До нього хакерам не дістатись. Система повністю ізольована від інтернету. В такому випадку оператор, диспетчер, він побачить це втручання і він оперативно може перевести управління в ручний режим. Але є й інший нюанс. У більшості України для очищення води використовується звичайний хлор. І він в великих кількостях зберігається на станціях. На більшості території України хлор зберігається ось в таких ємностях. Вони називаються танк. Власне, спільне з військовою технікою у них те, що товщина заліза приблизно така сама, оскільки це об'єкт підвищеної небезпеки. Тут стоїть один раз вдихнути і людина все. На Дніпровській водоочисній станції склад того самого хлору законсервований і досі чекає утилізації. Це тонке місце. Відсотків 70 території Києва може в результаті аварії на складі хлора буде попадати в зону враження. А тепер уявіть, такі самі склади при водоочисних станціях знаходяться біля кожного міста України. Немає жодного куточка в Україні, який би не підпадав під вплив тих чи інших екологічних загроз. Особливо вразлива зона – хімічні підприємства. Саме їх експерти розглядають як потенційні об'єкти для диверсії, особливо на окупованому Донбасі. Минулого тижня українська розвідка звернула увагу на підприємство «Стирол» під Горлівкою. До 2014 року завод виробляв 4% світового обсягу азотних добрив і вже тоді мав проблемні зони. Остання найстрашніша аварія була в 2013 році. Загинули люди. Більше 15 тисяч людей звернулись потім протягом кількох тижнів з скаргами на стан здоров'я. До кінця минулого року «Стирол» простоював, але потім туди привезли контейнери з аміаком, які розгерметизувалися. Розвідка зафіксувала витік шкідливих речовин і забила на сполох, бо похідні – селітра і карбамід, вибухонебезпечні. Це через них у серпні 2020 року у порту Бейрута стався вибух небаченої сили. Міноборони вважають, що в разі катастрофи під Горлівкою окупанти можуть звинуватити Україну у провокації. Ще один небезпечний сценарій – відновлення на Стиролі виробництва вибухових речовин. Коли я був перевіряв Горлівку до таких подій, які відбулися в 2014 році, то цех тротилу був непридатний для випуску вибухонебезпечних речовин. Будь-яке виробництво небезпечних хімічних речовин, а якщо, не дай Боже, тротилу, то це буде техногенна катастрофа. Василь Квашук був заступником міністра з надзвичайних ситуацій, знає все із середини і показує на карті десятки хімічних підприємств України, які сьогодні мають бути під особливо пильним контролем силовиків. Черкаський хімпром, Суми хімпром, в Дніпрі надзвичайно багато хімічних підприємств, в Запоріжжі хімічні підприємства, в Донецькій області, Маріуполі. Ці всі проблеми Російська Федерація використовує в Сирії. Там водозабори, хлібокомпоненти, нафтобази, це все вони руйнують в першу чергу. Окрема група небезпеки – заводи, що виробляють азот у прифронтовому Сєвєродонецьку, Черкасах та Рівному. Тобто російським танкам може і не знадобитись перетинати український кордон, якщо ворог зробить ставку на диверсійні групи. Ці підприємства давно вже знаходяться не за межами міст, а всередині цих міст, де живуть тисячі і тисячі людей. В місті Києві – територія колишнього заводу «Радикал», яка забруднена ртутними залишками.
Ми написали запити до кількох хімічних підприємств та СБУ щодо захисту таких об'єктів, але вони залишились без відповіді. Дамби, газопроводи, теплові електростанції. В Україні близько 700 стратегічних об'єктів різного ступеню потенційної небезпеки. СБУ показує, як спільно з іншими службами регулярно проводить контрдиверсійні навчання. Відпрацьовує сценарії можливого підриву водоочисних споруд, хімічних підприємств та прифронтових об'єктів. Головне, щоб ці навички не лишились у звітах і реально спрацювали в умовах гібридної війни. Артем Куля, «Факти тижня».